працює, а чого не працює. Не розуміє, чого не спрацьовує валідатор у тролейбусі і пенсіонер Валерій Євдохович. У мене картка є, у мене вона робоча, так що це їхні проблеми. Хмельничанка Ольга каже, причину, чого не працюють валідатори, знає. Спрацював, бо сьогоднішнього дня вони міняють валідатори. У мене чат такий є, Хмельницька рада. І вони сьогодні сообщили, що сьогоднішнього дня міняють валідатори. Упродовж лютого валідатори у тролейбусах не працюватимуть, каже заступник міського голови Микола Ваврищук. З його слів, це пов'язано із зміною оператора електронного квитка та встановленням у тролейбусах нових валідаторів. Запрацюють вони з березня. Коштів з міського бюджету на це не брали. CityCard System, компанія, яка є новим переможцем і буде впроваджувати електронний квиток в Хмельницькому, це все буде робити власними силами, за власний кошт. Оплатити приїзд у тролейбусі в лютому можна буде через QR-код або заготівку у водія, каже Микола Ваврищук. Що стосується пільгових категорій населення, то достатньо при собі мати електронний квиток пільговий і пенсійне посвідчення. Компанія CityCard буде встановлювати протягом лютого свої валідатори. Це буде відбуватися вночі, це не буде ніяк впливати на графіки руху. Водійка тролейбусу, який курсує за маршрутом номер 14, Марина Грузин, каже, чимало пенсіонерів звертались до неї з питанням, чого не працюють валідатори. Ну, ми їм пояснюємо, що вже десь 2 місяці, якщо не більше, попереджували, що не будуть працювати. Зі слів Миколи Ваврищука, нові валідатори будуть універсальними. Квитки діючі не потрібно змінювати ні пільговикам, ні тим, хто купив. Для платних пасажирів потрібно буде зареєструватися в новому мобільному додатку, підтягнути номер своєї картки і далі користуватися тією самою карткою. За словами директора Хмельницького комунального підприємства «Електротранс» Сергія Бобуха, впродовж лютого у тролейбусах мають замінити майже 180 валідаторів. Валідаторами можна буде розраховуватись як і банківською карткою, так і електронною карткою. Будуть брати саме ці валідатори будь-які форми оплати. І системою NFC, і чіпованою карткою, як ми кажемо. Це значно спростить нашим пасажирам розрахунок в тролейбусах. Зі слів Сергія Бобуха, після тролейбусів валідатори планують встановлювати у міських автобусах. Наталя Сідова, Юрій Чорний, Дем'ян Цегольник, Іван Мовчан. Суспільне новини. Хмельницький.